Фармацевтичний факультет готує українських та зарубіжних студентів денної та заочної форми навчання, які здобувають кваліфікацію провізор. До складу фармацевтичного факультету Одеського національного медичного університету входить 5 кафедр. Це кафедра загальної фармації з курсом клінічної фармакології, кафедра технології ліків, кафедра фармакології та фармакогнозії, кафедра організації та економіки фармації та фармацевтичної хімії. На теперішній час на фармацевтичному факультеті навчається більш ніж 1000 студентів денної та заочної форми навчання. Особлива увага в навчальному процесі зосереджена на практичній підготовці майбутніх провізорів. У навчальній аптеці факультету проводяться заняття у формі ділових ігор, проходять практичні заняття з виготовлення лікарських препаратів і обслуговування населення. Крім того, університет співпрацює з аптечними установами та фармацевтичними підприємствами Одеси, які є базами виробничої практики для студентів фармацевтичного факультету. Студенти проходять виробничі практики з організації та економіки фармації, менеджменту і маркетингу фармації, фармацевтичного аналізу, клінічної фармації. Кафедри фармацевтичного факультету розміщуються в окремому навчальному корпусі, оснащені сучасним обладнанням, яке необхідно для проведення навчальної та наукової роботи. Навчання студентів на нашій кафедрі відбувається в 2 навчальних класах для аптечної технології ліків та в цьому класі для промислової технології ліків. Тут розташовані певні зразки апаратів, які дають змогу студентам ознайомитись з будовою та роботою даного обладнання. Відвідуючи наші практичні заняття, студенти вчаться працювати з необхідним для приготування ліків обладнанням. На базі кафедри фармакології та фармакогнозії розташований комп'ютерний клас, у якому студенти мають можливість навчатись дисциплін, що пов'язані з використанням комп'ютерних технологій та інтернет-ресурсів в своїй професійній підготовці. Кафедра фармакології та фармакогнозії Одеського національного медичного університету була створена більше 120 років тому. Це її перша назва, і вона була заснована на момент створення нашого університету. У 2020 році в результаті оптимізації навчального процесу кафедра фармакогнозії фармацевтичного факультету і кафедра фармакології нашого університету були об'єднані з утворенням нової кафедри, кафедра фармакології та фармакогнозії. Кафедра має всі умови для того, щоб забезпечувати на гідному рівні як науковий, так і педагогічний процес. Викладається перелік фармацевтичних дисциплін, які пов'язані з комп'ютеризацією. Тобто, фактично, всі інформаційні технології фармації викладаються такі дисципліни, як європейський стандарт комп'ютерної грамотності, як інформаційні технології фармації, як комп'ютерне моделювання фармації викладається у нас на кафедрі. Окрім того, студенти проходять навчальну практику, як виходячи на природні фітоцинози Одеського регіону, так і університет має договір про наукове співробітництво з Національним університетом імені Мечникова, з ботанічним садом відомим. І на базі цього ботанічного саду ми проходимо практику як з фармацевтичної ботаніки, так і з фармакогнозії. Вся лікарська рослина-сировина, гербарії лікарських рослин та фітопрепарати, які відповідають усім темам робочої програми навчальних дисциплін і використовуються в навчальному та науковому процесі, заготовлені співробітниками кафедри разом зі студентами під час проходження навчальної практики з фармацевтичної ботаніки та фармакогнозії. На кафедрі зберігається лікарська рослина-сировина, яка була зібрана більше ніж 120 років тому,
ще з часів заснування Одеського університету і являє собою безперечну історичну цінність. На кафедрі організації економіки фармації викладаються дисципліни згідно навчального плану. Кафедра є випусковою кафедрою на фармацевтичному факультеті. На кафедрі працюють викладачі, які відповідають кваліфікаційним вимогам, значить мають базову освіту провізор, також пройшли спеціалізацію організація та економіка фармацією. На кафедрі організації економіки фармації навчальні класи обладнані для опанування практичними навичками, научним приладдям та технічними засобами, такими як мультимедійний проєктор та телевізор. Також для опрацювання практичних навичок активно використовується навчальна аптека, яка є на фармацевтичному факультеті. На факультеті реалізована концепція комп'ютерної підготовки студентів до єдиного державного кваліфікаційного іспиту. Широко використовуються можливості локальної комп'ютерної мережі у вигляді електронної бібліотеки для студентів, де представлені версії методичних розробок, електронні книги, науково-методичні матеріали, підготовлені науково-педагогічним колективом. У зручних і просторих читальному і комп'ютерному залах студенти працюють не тільки за стаціонарними комп'ютерами, але й в зоні Wi-Fi, де на електронний носій можна скопіювати потрібну інформацію. Науково-дослідна робота на кафедрах тісно пов'язана з діяльністю студентського наукового товариства факультету. Організація проведення науково-практичних конференцій є одним з важливих елементів комплексної підготовки фахівців і розвитку наукової роботи фармацевтичного факультету. Наші студенти займають перші місця та представляють наш факультет на всеукраїнській олімпіаді з фармації в цілому. Отже, у 19-му році Макарець Ігор отримав диплом з першого ступеня, тобто зайняв перше місце саме по спеціальності технологія ліків. Також в цьому ж році студентка медичного факультету, яку ми підготували, отримала також диплом першого ступеня по косметології. Випускники фармацевтичного факультету отримують кваліфікацію провізор і після проходження інтернатури первинної спеціалізації займають такі фармацевтичні посади, як завідувач та заступник завідувача аптеки і аптечного складу, провізор і провізор-організатор у сфері фармації, менеджер і офіс-менеджер медичної фірми або представництва, фахівець з виробництва препаратів і косметичних засобів на заводі, провізор-аналітик аптеки і контрольно-аналітичної лабораторії. Усі іногородні та іноземні студенти мають можливість мешкати в студентських гуртожитках та харчуватись в університетській їдальні «Пульс». У вільний від навчання час студенти можуть займатися в секціях університетського палацу спорту або в центрі студентської творчості.